Вітаю вас, це «Жіноча політика», моє ім'я Анна Симоненко. Добігає свого кінця парашутний сезон 2014. Дехто за цей період так і не наважився пірнути у небо. Хтось, подолавши страх, здійснив мрію, стрибнувши самостійно або у тандемі із інструктором. А дехто продовжив розгортати у небі неабияку діяльність. Про те, яким був сезон скайдайвінгу в Україні та безпосередньо на Харківщині, поговоритимемо сьогодні з президентом Федерації парашутного спорту України Олегом Шаповаловим. Вітаю вас, Олеже Володимировичу. Вітаю. Дякую, що стали гостем нашої студії. Давайте розпочнемо, будь ласка, зі статистики. Розкажіть, за парашутний сезон 2014, наскільки збільшилася кількість стрибків у вас і скільки початківців додалося до родини парашутистів України та, власне, Харківщини? Особисто в мене не так багато додалось кількості стрибків. Якщо враховувати ті, хто дійсно багато їх зробив. Я так рахував близько 150 стрибків на сьогоднішній день за 2014 рік. Це приблизно на 100 стрибків менше, ніж я роблю в рік взагалі кожного року. А ситуація відома, чому це так сталося. Тому що дуже багато влітку аеродромів не працювало. Але працювала з перебоями в зв'язку з тим, що в Україні АТО і закривали наші аеродроми, тому що на них інколи приземлялись військові літаки, проводяться військові повітряні операції. Але я хочу сказати, що все одно ми займалися парашутним спортом, і ми провели і чемпіонати України, і рекорди України відбулись. Про це трохи згодом. Тому я задоволений. Хотілося б дізнатися від вас. Давно відомо, що українці роблять великий внесок до розвитку всесвітнього парашутизму. Хотілося б почути вашу думку, що особисто вас вразило найбільше саме із подій всесвітніх парашутного спорту 2014? В 2014 році відбулись декілька рекордів світу. Раніше спроб встановлення рекордів світу. Був у Сполучених Штатах Америки в квітні місяці спроби побити минулого року рекорд світу. Це вже третя була спроба побити рекорд. Але третя спроба була також невдала. Трохи-трохи не вистачило або часу у вільному падінні, або, я не знаю, чи може майстерності, хоча це була збірна світу. Це каже лише про одне, що рекорди світу так просто не даються, щоб їх встановлювати. Останній рекорд світу, який на сьогодні діяв, в ньому приймало участь 10 українців, і це 10%, майже 10%, там було 110 чоловік. І намагались побити саме цей рекорд. Не вдалося. Також українці приймали в цьому участь. Але, що стосується світових рекордів, є і приємна дуже подія. Тиждень тому був встановлений новий рекорд світу у великих формаціях з парашутного спорту. Але це був жіночий рекорд, де приймали участь виключно жінки. На жаль, там не було українок, хоча їх запрошували. І вони готові для таких подій. Фінансово-економічний стан в державі впливає і на стан наших спортсменів. І цей рекорд вдався, був встановлений новий рекорд світу в жіночій категорії. Але що особливо приємно, що цей жіночий рекорд побив минулий рекорд в загальній категорії, де і чоловіки, і жінки приймали участь. Тому сьогодні жінки володіють особисто і жіночим рекордом світу, і взагалі рекордом світу у категорії великі формації з перебудовою. Наступний рік покаже, наскільки довго він буде триматися, цей рекорд. Скажіть, чи є жертви парашутного спорту цього року? Так, є. На останніх спробах навесні встановити рекорд світу загинула спортсменка з Німеччини. На жаль, так інколи буває. Чому так сталося? Парашутний спорт – це екстремальний спорт. Це такий спорт, як там автогонки, як альпінізм. Альпіністи теж піднімаються на гору для того, щоб встановлювати рекорди. І, на жаль, не всі повертаються. Це важкий спорт з точки зору встановлення рекордів. Якщо ми маємо на увазі зайнятися парашутним спортом
як хобі, то це дуже безпечний спорт. Ми на сьогоднішній день стрибаємо дуже багато, і в цьому році у нас жодної такої неприємної події не відбулося в Україні. Але що стосується спортсменки, яка, на жаль, загинула, то там відбулася така неприємна подія, в неї відмовив основний парашут, і досі невідомо, чому вона боролась за те, щоб відновити його працю, основного парашуту, до надзвичайно низької висоти. Я завжди кажу, коли проводжу учбово-тренувальні збори, коли ви відкриваєте парашут, подивились на нього, і у вас закрадається думка, гарний він чи поганий, я зразу даю вам відповідь – поганий. Відчіпляйтесь і вводьте запасний парашут. Я особисто робив це декілька разів, не один раз, і завжди все було нормально. Вона не відчепила своєчасно парашут, який відмовив, і боролась майже до висоти 100 метрів. Далі вона позбавилась парашута, це дуже легко робиться, відкрила запасний парашут, але часу на наповнення парашуту не вистачило. Їй не вистачило майже 50 метрів висоти, а стрибок виконувався з 6,5 тисяч метрів. 50 метрів, всього-навсього. Тобто, я не знаю, чи розгубилась вона, хоча вона була досвідчений парашутист. Ну, і наскільки я знаю, майже 1500 в неї було стрибків. Так. Да. Ну, так буває, на жаль. Добре, що в Україні без жертв. Охарактеризуйте, будь ласка, парашутний сезон в Україні 2014 року. Чим відзначилися харків'яни? Ну, по-перше, я хочу сказати, що завдяки підтримці Міністерства молоді та спорту, Міністерства юстиції, нам відповідно до вимог діючого законодавства було розроблено правила, українські правила з парашутного спорту. Міністерство їх затвердило, федерація їх розробила, міністерство разом з нами їх затвердило. І після цього Міністерство юстиції також затвердило правила з парашутного спорту. Це дало можливість, відповідно до закону, проводити офіційні чемпіонати України. Так вимагає закон, що національні правила повинні бути затверджені. Хочу сказати, що не всі види спорту сьогодні мають національні правила, але все одно проводять змагання. Але ми хочемо не порушувати закон, національні правила затверджені. І в цьому році ми провели декілька змагань. Ми провели першість України з групової акробатики в четвірках, чемпіонат України з групової акробатики в двійках. І ми провели також чемпіонат України з класичного парашутизму, що включає в себе стрибки на точність приземлення та індивідуальну акробатику. І було виконано два національних рекорди України. Один, до речі, з них був виконаний в Харкові. Давайте ми про це згадаємо, у нас є відео, подивимося. Давайте подивимося разом. Що ж, це Харків, є чим пишатися. Я, до речі, хотів би відмітити, що історія цього рекорду, вона особлива. В 1996 році вперше був поставлений рекорд національної України в категорії великої формації в Одесі, де 20 парашутистів зібрали фігуру зірка. І ми назвали цей рекорд «Назад у майбутнє». Тому що завдання, яке поставили ми перед собою, це побудувати точну копію з 20 чоловік, цю зірку, але двічі її перебудувати. І у вільному падінні нам вдалося побудувати цю фігуру, далі розпустити, перебудувати її в нову фігуру, і після цього ще раз розпустити і перебувати в третю фігуру. Ця перебудова відбувалася не так легко, але нам це вдалося, і судді, до речі, міжнародної категорії, які фіксували цей рекорд, його зафіксували. З двох спроб, так? Так.
Так. Наступний рекорд, розкажіть про нього, він вже відбувався не у Харкові, знаю, що у Дніпропетровську, так? Так, він відбувався у Дніпропетровську, це було, якщо цей попередній в Харкові це 20 чоловік було, то в Дніпропетровському 30 чоловік зібрали команду. І завдання таке ж саме було побудувати фігуру і двічі її перебудувати. Кожного року, коли ми ставимо перед собою завдання на нові рекорди, це викликає такий ентузіазм у нас, але й проблеми. Тому що ми розуміємо, що кожного року планка все вище піднімається, і ми вже відчуваємо, що вона настільки високо вже піднімається, що нам все важче і важче буде нові рекордні досягнення робити. Але у нас є багато думок з цього приводу. Я думаю, що і наступного року ми порадуємо прихильників екстремальних видів спорту, в тому числі парашутного, новими рекордами України. Багато парашутистів, початківців захоплюються вами, вашими рекордами. Розкажіть для них, які взагалі дисципліни, я знаю, що їх дуже багато існують у парашутному спорті, і які з них сьогодні у лідерах? Ну, взагалі все починалося з класичного парашутизму. Це двоборство, і там є дві вправи – стрибки на точність приземлення і індивідуальна акробатика. Цей вид спорту розвивався десь з 50-х років минулого століття. Наприкінці 60-х-70-х роках минулого століття, перш за все у Сполучених Штатах Америки, появився новий вид парашутного спорту – це групова акробатика, коли декілька осіб, ну, почалися з четвірки, у вільному падінні повинні були побудувати декілька фігур і перебудовувати їх. Так з'явилась групова акробатика. Коли з'явились у 90-х роках минулого століття надсучасні парашути екстремальні, вони зовсім мають інші матеріали, з яких вони виготовляються, дуже велику швидкість на приземленні по горизонту, з'явились нові дисципліни. Це купольне пілотування, коли над водою розганяється парашут, і далі він повинен парашутист пролетіти через створ, прочертити ногою на воді там лінію, там швидкість, дальність і точність, там триборство. Ну і появились такі вправи, як фріфлай, фрістайл, тобто це повітряний балет, можемо так сказати, коли на дуже великих швидкостях у вільному падінні або вниз головою, як правило, дуже великі швидкості падіння, тобто не плашмя, а вниз головою, виконується ряд акробатичних фігур. Ну, а купальна акробатика, вона була, вона красива, але, на жаль, у нас тільки в Україні всього одна команда в Одесі, яка цим займається спортом. Це дуже такий теж небезпечний спорт, тому що якщо там заплутаєшся у стропах, то важко потім відпустити парашут, який ти повинен все-таки ногами зачепити. Ну, от такі в основному на сьогоднішній день культивуються види спорту парашутного. Ви для себе обрали групову акробатику, це гра командна, як ми знаємо. Хотілося б почути думки людей з вашої команди, що вони кажуть про це захоплення. Точніше, спорт. Давайте подивимось на екран. Цікаво, давайте. Це абсолютно інший вид спорту по своїй логіці. Здесь люди борються не друг з другом і соперничають, а соперничають совместно з технической сложностью построения фигуры и ее перестроением. Безопасность прыжков в нашем деле, я считаю, приоритетной задачей, потому что никакие другие ценности, кроме здоровья, не могут соперничать у человека. Наверное, каждому человеку достичь когда-то такого положения, чтобы его дети могли гордиться. Вот смотрите, это вот мой папа, вот он рекордсмен мира. И, наверное, вот для этого больше, вот большой стимул именно достижения таких спортивных результатов. Есть критика, она должна быть. Есть строгость, есть дисциплина. Поэтому есть цель поставить, установить рекорд, но сразу следом за этой целью должны идти следующие. То есть должны быть следующие рекорды, которые мы хотим установить. И если мы будем дисциплинированы, будем послушными, будем стремиться стараться, это спорт, тогда у нас все получится. Если честно, любимые у меня украинские рекорды, потому что хочется, чтобы их было больше. Хочется, чтобы спортсменов было больше, чтобы у нас все получалось. Я думаю, что если мы проведем какой-то европейский или мировой ивент, мы с ним справимся. Все предпосылки для этого есть.
Тож, чи можна говорити, що найближчим часом в Україні з'явиться можливість провести подію світового чи європейського масштабу? Ну, можливо. До речі, всі люди, яких ми зараз побачили на екрані, це всі до єдиного майстри спорту України міжнародного класу. Вони всі рекордсмени світу. Що стосується світових, то у нас була спроба. В 2013 році ми запрошували в Україну лідера світового парашутизму Біджей Ворда, який є постановником багатьох рекордів світу, ну майже всіх. І він проводив навчально-тренувальні збори в Україні. Саме за підсумками цих навчально-тренувальних зборів і потрапила така велика кількість українських парашутистів до наступного світового рекорду. Дуже хотілося б, щоб це відбулося, але є і технічні складнощі, це перш за все літаки. В Україні великий брак літаків, які можуть виконувати завдання щодо побудови рекордів України в великих формаціях. Але ми сподіваємося, що буде все краще і краще, і ми будемо йти вперед. Держава підтримує парашутний спорт, як може? Так, підтримує. Хочу сказати, що у нас склались добрі відносини з Міністерством молоді та спорту. Керівництво міністерства змінилося, ну, майже докорінно змінилося, заступники всі нові. Але я декілька разів виїжджав до міністерства в цьому році. На нас скарги там були, багато розбиралися, але коли розібрались, і розібрались з нашими досягненнями, що, чим ми займаємося, що ми робимо, то міністерство в 2014 році надало фінансування. Воно підтримало і не в повному обсязі, відверто скажу, тому що парашутизм – це не олімпійський вид спорту, а перш за все, все ж таки, держава на олімпійські види спорту надає гроші. Я вважаю, що це справедливо. От. Хоча багато спортсменів кажуть, ну а чому олімпійським краще, а нам не краще? Ну тому що олімпійські види спорту – це за ними слідкує весь світ. Тому хочу сказати, що нас підтримали в чемпіонаті України, з класичного парашутизму, нас підтримали в чемпіонаті України з групової акробатики двійки. В цей час, от саме в цей час, відбувається чемпіонат світу з купельного пілотування у Сполучених Штатах Америки. Там представляють Україну двоє наших кращих спортсменів з цього виду парашутного спорту. Це швидкісне приземлення над водою. І міністерство підтримало, відповідно до наказу міністерства, вони були туди відряджені. І після повернення, я сподіваюся, що їм компенсують витрати на перельот, на харчування. От. І в нас ще одні змагання залишились в цьому році. Це відкритий чемпіонат Об'єднаних Арабських Еміратів, відкритий чемпіонат Дубая. За підсумками цих змагань ми набираємо бали, і вони нам потрібні для того, щоб наші спортсмени отримали ліцензії на участь у всесвітніх іграх. Всесвітні ігри – це олімпійські ігри серед неолімпійських видів спорту. Туди дуже важко попасти, але ми сподіваємося, що завдяки чемпіонату світу, який зараз іде в Сполучених Штатах Америки, і чемпіонату Дубая, ми отримаємо таку ліцензію. Я дуже на це сподіваюся. Розкажіть про плани на вже майбутній сезон. Які перспективи у парашутного спорту? Ми вже затвердили календарний план на наступний рік. Там дуже багато у нас змагань, учбово-тренувальних зборів. Перше, з чого ми почнемо, це кращих українських парашутистів викликають на спроби встановлення чергового рекорду світу. Це буде в кінці березня у Сполучених Штатах Америки, штат Флорида. Після цього будуть українські всі змагання, і класичний парашутизм, і купельне пілотування, і групова акробатика. Будуть дві спроби побудови рекордів України. Одну ми будемо спробувати поставити фігуру в Харкові, якщо вдасться нам домовитись з виробниками вертольоту Мі-8, з якого ми в минулому році стрибали. І один ми будемо намагатись зробити в Майському з двох літаків, можливо, із трьох. Зараз йдуть про це переговори. І також плануємо участь у міжнародних змаганнях. Це чемпіонати світу, кубки світу. І завершимо сезон також в Дубаї наступного року.
де відбудуться на початку грудня 2015 року всесвітні авіаційні ігри. Для цього треба дуже ретельно готуватися. Олеже Володимировичу, наостанок, розкажіть, будь ласка, про традицію у небі. Чи правда, що якщо у літаку чи гвинтокрилі залишається хтось, то це погана прикмета і не відділяється? Ви знаєте, я не пам'ятаю, щоб хтось залишався. Можливо, хтось і залишався, але коли я був на борту, жодного разу такого не було. Хоча я бачив, що люди, коли йшли в літак, все ж таки повертались на літаку. Ну, в той час мене там не було. Я не думаю, що це погана примета. Це ж воля людини. Якщо він заплатив за стрибок, то це його право стрибнути або ні. Коли візьмете лижі, поїдете на гору, ви піднялись на гору на підйомники, подивились вниз і думаєте, та ні, наступного разу. Взяли лижі, сіли на підйомник, поїхали вниз. Це ваше право. Точно так парашутний спорт. Не проблема, що він не стрибнув цього разу. Проблема в тому, що підготували ми його, значить, погано. Десь втратили контроль за його емоціями, які перевищили здоровий глузд. Тому що так чи інакше парашутний спорт, звичайно, екстремальний від спорту, але ми відповідаємо за безпеку. І не думаю, що це більш небезпечно, ніж їздити на автомобілі. Просто ми так звикли, що коли аварія на автомобілі, ну, загинуло 8 людей в мікроавтобусі, там автобус перекинувся, ну, жаль. А коли один парашутист загинув, о, дивіться, парашутист загинув. Так, а по статистиці на кількість виконаних прыжків в світі, кількості проблемних стрибків, ну, тобто з ЧП серйозним, то у відсотках це набагато менше, ніж на автотранспорті. Що ви можете побажати людям, які давно бажають стрибнути з парашутом, але ніяк не наважуються? Я бажаю їм просто спробувати, приїхати на аеродром, подивитись і довіритись інструктору. Якщо ви хочете, то ми вам допоможемо. Якщо ви не хочете, приїдьте просто подивитися. Дякую вам, дякую, що стали гостем нашої студії. Дякую вам. Блакитного вам неба та нових досягнень. Запрошую вас, приїжджайте. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. Такою була жіноча політика цього дня. Будьте здорові, дивіться телеканал «Сімон». Побачимось, до побачення.